Привіт, мене звати Вадим, я із команди Дрогобицькі Козирі. Команда Дрогобицькі Козирі. Загорецька Людмила і Степаніна. І Дрогобицькі Козирі. Ні, ладно, якщо серйозно, міні-панки, сахара не надо, і тріо разные, і прозрачний гонщик. В мене погано з математикою. І Стояновка Молдова. Бійцівський клуб. Все. Ліга сміху, квартал 95, вечірній Київ. Ігри приколів. Чотири команди назвав, чотири передачі, один цей вот, один фільм. Тобто по одному звітам візьмете, вийде три. Групи, господи. Тимур Муцураєв. Мадам Жермен 2. Це іспанський крастпанк. Killing the Dream. Це... Вам нічого не скажете, назва. Я слухаю дуже хренову музику, братва, не слухайте її. О, футбольний менеджер. 2018, футбольний менеджер 2017. Якщо третій, футбольний менеджер 2016. Я з 2004 року граю.